Воно його просто тимчасово глушить, і він падає, так його можна використати. Така антидронова рушниця буде на захисті повітряного простору на Луганщині. Сюди вставляється є акумулятор, батарея акумуляторна, направляється на напрямок підльоту, дрону, і нажимається спусковий гачок, і буквально 5-10 секунд працюємо в напрямку дрону, і він втрачає зв'язок з оператором, і дрон падає на землю. Цю рушницю, а також інше обладнання та техніку сьогодні передали для спецпризначенців, які нині воюють на Сході. Частину грошей на це вдалося зібрати волонтерам на благодійному ярмарку. Завдяки події, яка відбулася 14 жовтня на цьому місці, ми змогли зібрати 1 000 000 гривень і придбали цю антидронову рушницю і ще 6 автомобілів. Ще ми придбали буквально на тому тижні там 26 терлінків, ми зараз їх потрошку передаємо в частини. Також військовим передали автомобіль, який укомплектований приладом нічного бачення. В цьому автомобілі поїде 4 мавіка, поїде генератор, поїде дуже цінний медичний наплічник, який нам передає Канада, це сонячник миру. Якщо в нас залишиться якесь місце в машині, ми, звичайно, його дофасовуємо імбирними чаями, енергетичними бетончиками різними, те, що реально необхідне. Шкарпетки нам сьогодні привезли. Катерина Сірок, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.